Ріпа. Класифікація різноманітність. Ріпа належить до родини капустяних – Брасікасія, виду – Брасіка рапа і підвиду – рапа. Ріпа має безліч підвидів. Пакчой – японська капуста чи салат мицуна. Броколі раб або броколі рапіні. І багато інших. Усі сорти ріпи характеризуються швидким зростанням і широкою різноманітністю форм. Вони також бувають різних кольорів. Залежно від сорту, корені ростуть на поверхні ґрунту злегка або наполовину занурені у ґрунт. Існують ранні сорти та сорти для зберігання. Запилення. Більшість сортів ріпи мають двостатеві квітки яскраво-жовтого кольору, які є автонесумісними. Пилок кожної рослини життєздатний, але може запліднити тільки квіти іншої рослини. Тому важливо їх вирощувати групою. Отже, це алогамна рослина, і саме комахи є посередниками запилення. Це також означає, що будь-який різновид ріпи має бути ізольований від іншого різновиду – китайської капусти, капусти пакчой, японської капусти, брокколі раба, словом, від усіх підвидів брасіка рапа. Щоб зберегти чистоту сорту, рекомендується віддаляти кожен сорт на відстань в 1 кілометр. Ця відстань може бути зменшена до 500 метрів, якщо між двома сортами існує природній бар'єр, такий як зелений живоплід. Практикують сортову ізоляцію за допомогою протимоскітних сіток, які відкривають по черзі, або ж за допомогою вуликів з комахами під фіксованими москітними сітками. Про цю техніку дивіться у модулі «Про механічну ізоляцію» в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку ріпи. Існують дуже ранні весінні сорта, які можна вирощувати як однорічні. Однак більшість сортів ріпи дворічні. У помірному кліматі їх висівають всередині липня безпосередньо в ґрунт. Вони утворюють насіння на другий рік вирощування. Насіннєві рослини ріпи вирощують так само, як і ріпу, призначену для споживання. Виробництво насіння ріпи здійснюється зі здорових саджанців, за якими спостерігають упродовж усього вегетаційного періоду, і які відповідають характеристиці сорту – міцність, швидкість зростання саджанця, стійкість до хвороб.
Восени, під час збору урожаю, вам слід відібрати близько 30 насіннєвих рослин, залежно від їх форми, розміру і кольору. Стежте за тим, щоб не добирати занадто великі коренеплоди, які зазвичай швидше гниють упродовж зими. Насіннєві коренеплоди відбирають після збору урожаю. Не можна обрізати ні корені, ні основу шийки листя вибраних насіннєвих рослин. У регіонах з суворими зимами ріпу зберігають в ящиках з піском в сухому льосі, переважно із земляною підлогою. Температура в льосі має бути в межах від 0 і до кількох градусів Цельсія. Впродовж зими вам необхідно ретельно оглядати коренеплоди, щоб вилучити ті, які гниють. Деякі сорти, що характеризуються щільним м'якушем, стійкі до холоду, можуть проводити зиму у відкритому ґрунті. У регіонах з м'яким кліматом або несуворими зимами усі види ріпи можна залишати в полі. Проте їх можна захистити від невеликих заморозків плівкою або 10-сантиметровим шаром ґрунту. Коріння відбирають навесні, в момент збору урожаю. Зріжте листя над комірчиком, шийкою. А потім пересадіть їх, закопуючи на 2/3 кореня. Добре полийте місце посадки. З ріпи, яка зберігалася зимою в сховищі, слід видалити пошкоджені коріння та пересадити лише здорові. Знову їх слід добре полити. Згодом насіннєві рослини досягають мінімум 1 метра заввишки. Бажано їх підв'язати до встановленої опори. Видалення, сортування і зберігання насіння. Збір, видалення, сортування і зберігання насіння ріпи такий самий, як і для представників виду капусти городньої – брасіка олерасія. Насіння ріпи дозріло, коли стручки стають бежевого кольору. Вони сильно розтріскуються, тобто після дозрівання дуже легко розкриваються і розсіюють насіння. В основному стебла не дозрівають одночасно. Щоб не втрачати насіння, ви можете його збирати по мірі дозрівання стебла. Ви також можете зібрати рослини цілком, не чекаючи повного дозрівання усього насіння. Щоб завершити процес дозрівання, вам слід досушити рослини і насіння в сухому і добре провітрюваному приміщенні, уникаючи прямих сонячних променів. Стручки ріпи готові до видалення, тоді, коли легко ламаються між пальцями.
Для видалення насіння треба викласти стручки на брезент або щільну тканину перед тим, як їх бити або розтирати руками. Можна також наповнити стручками мішок і бити по м'якій поверхні. При великих об'ємах можна стручки топтати ногами або ж проїхатися по поверхні. Стручки, які погано відриваються, мають швидше за все недозріле насіння і погано проростатимуть. При сортуванні треба видалити усі відходи, використовуючи велике решето, яке утримає відходи, а насіння потрапить в посудину. Потім треба повторно просіювати на іншому решеті, яке пропустить дрібні відходи, але не насіння. Нарешті необхідно провіяти насіння або вентилювати, продуваючи самостійно або ж за допомогою вітру, щоб позбутися дрібних відходів. Важливо поміщати в торбинку етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва, тому що іноді напис на торбинці може стертися. Зберігання насіння протягом кількох днів в морозилці допоможе знищити паразитів. Насіння ріпи можна зберігати в середньому 6 років. Цей період можна збільшити шляхом зберігання насіння в морозильній камері.